Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Українське радіо «Миколаїв» в ефірі, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Виходимо на частоті 92 FM у місті Миколаєві, 105.9 у Первомайську. Сьогодні середа, 30 березня, і це 35-та доба нашого героїчного протистояння повномасштабному воєнному вторгненню Російської Федерації на територію України. Миколаївська область перебуває в зоні бойових дій. Лише за минулу добу, 29 березня, поранення отримали 40 людей. Про це повідомляє голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Усі постраждалі доставлені в наші медичні заклади і отримують необхідну допомогу, зазначила вона. Станом на 30 березня в миколаївських лікарнях перебуває 317 людей, які постраждали від атак російських військ. І продовжувались сьогодні пошуково-рятувальні роботи в будівлі обласної ради після влучення в неї ракети військ Російської Федерації. В таких умовах миколаївці продовжують працювати, ходити на роботу. 24 березня набрав чинності закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Опублікований він був 23 березня в газеті «Голос України». Про всі особливості, про які йдеться в цьому законі, як організовуються трудові відносини саме в умовах воєнного стану, ми будемо говорити з нашою гостею. Головна державна інспекторка управління Держпраці у Миколаївській області Наталія Осадченко. Вітаємо вас, пані Наталю. Доброго дня. Отже, почнемо саме з того трагічної події, яка сталася 29 березня, коли авіабомба влучила в будівлю обласної ради. Там знаходилися на своїх місцях працівники. Що взагалі робити, які мають бути дії під час оголошення повітряної тривоги, саме коли знаходяться на робочих місцях люди? Як ми знаємо, що з 24 лютого в Україні оголошено воєнний стан. Це особливий стан, коли загрожує національній безпеці. Тому у разі такої загрози у нас звучить повітряна тривога. Безпосередньо посадові особи радять працівникам та й особам, де є ця загроза, знаходитись в укритті. Що ж робити працівникам і роботодавцям в даному випадку? Зазначаю наступне, що роботодавець в першу чергу має забезпечити безпечні умови праці на робочих місцях працівників. І тим паче під час повітряної тривоги. Тобто, коли звучить повітряна тривога, працівники мають знаходитися в укритті. Щодо дій працівників, які не можуть з'явитися на робочому місці із-за повітряної тривоги, то вони мають повідомити роботодавця, що вони знаходяться в укритті, тому що станом на сьогодні є загроза, яка безпосередньо загрожує їхньому життю і здоров'ю. В такому випадку вважається, що працівник не знаходиться на робочому місці з поважних причин і не може вважатися як прогул. Якщо працівник на початку робочої зміни не з'явився на роботі, він має також безпосередньо повідомити керівника, що він запізнюється у зв'язку з повітряною тривогою. В подальшому, якщо вона буде закінчиться, працівник повертається на роботу чи на робоче місце. Хочеться наголосити наступне. Роботодавцям в першу чергу забезпечити робочі місця. Якщо працівники знаходяться на роботі, то щоб був доступ до укриттів у разі, якщо під час роботи буде повітряна тривога. А працівники ж, в свою чергу, мають повідомляти роботодавців про поважність відсутності їх на роботі, що це обставини, які не залежать від них, щоб роботодавець не вважав це порушенням трудової дисципліни або прогулом.
Так, і дуже важливо, звичайно, коли є час для того, щоб оголосити повітряну тривогу. На жаль, в цьому випадку Миколаївської обласної ради так часу на таке оголошення повітряної тривоги не було. Тому ось так і вийшло, що працівники застали це на робочих місцях. Чи є якась альтернатива, наприклад, щоб убезпечити перебування працівників, так, виконання їхньої роботи, щоб вони не знаходились безпосередньо на робочому місці? Так, є альтернатива. В першу чергу це залежить від специфіки виконання роботи працівників. Тобто, якщо специфіка роботи дозволяє виконувати цю роботу за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій віддалено, тобто поза межами будівлі, підприємства або установи, роботодавець може запровадити для працівників дистанційну форму роботи, тобто організації праці, яка виконується поза робочим приміщенням або поза територією взагалі знаходження підприємства або установи. Дана норма прописана статтею 60.2 Кодексу законів про праці. Зазначаю, що дистанційна форма роботи в умовах воєнної агресії може запроваджуватись наказом або розпорядженням керівника, де прописується, що дана робота може виконуватись дистанційно, з якою ознайомлюють. Бажано ознайомити, але Кодексом законів про праці прописано, що роботодавець має ознайомити за 2 робочих дня працівника до запровадження такої роботи. Якщо, наприклад, обставини змусили виїхати за кордон людей, так ми бачимо, що на сьогодні достатньо велика кількість людей виїжджають, він може залишатись на робочому місці, працюючи дистанційно і водночас перебуваючи за кордоном. Наголошую, що дистанційна форма роботи не має таких, немає певного місця роботи. Дистанційна робота виконується за вибором працівника з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Тобто, якщо працівник може виконувати свою роботу дистанційно за кордоном, то вона облікується відповідно і відповідно проводиться оплата праці, тому що результатом є виконана робота. В даному випадку дистанційну роботу не слід плутати з таким поняттям, як надомна робота. Це також вид роботи, яку працівник виконує вдома, але вона має бути чітко визначена з визначеним робочим місцем, і в трудовому договорі має бути прописано адреса і певні умови праці, то дистанційна робота, головне умова її – це використання інформаційно-комунікаційних технологій і можливість виконання такої роботи за визначенням місця саме працівника. Тобто працівник при дистанційній роботі сам визначає для себе місце роботи. Але тут треба наголосити, що рішення про встановлення дистанційної роботи приймає саме керівник. Тобто керівник робить аналіз, чи може працівник за займаною посадою виконувати цю роботу дистанційно. Якщо він може... А якщо так, наприклад, якщо йдеться про посаду, яка не передбачає взагалі такого поняття, як дистанційна робота, так? Якщо працівник за посадою не може виконати роботу дистанційно, то роботодавцю слід ввести б таке поняття у нас є як простій, тобто неможливість виконання певної роботи. У разі встановлення простою, Кодексом законів про працю саме 113 статті передбачено, що працівнику виплачується заробітна плата, але не менше 2/3. Тобто роботодавця може прийняти бути рішення щодо середнього заробітку або 2/3, але не менше. В будь-якому випадку за працівником зберігається робоче місце, і він хоч якусь оплату у зв'язку з тим, що він не може виконати не дистанційно, не надомно, але хоч якісь певні гарантії за працівником зберігаються. А який термін може бути цього простою? Не зазначено. Тобто це роботодавець для себе може вирішити, розумієте, простій обумовлюється невиконанням певної роботи або неможливістю. Це може бути до закінчення воєнного стану або до відновлення роботи підприємства.
Тобто, може поступово, по відділу роботодавець вводити, це залежності від специфіки діяльності, від посади. Тобто, на одному підприємстві простій може встановлюватись певні категорії. Тобто, ті працівники, наприклад, якщо адміністрація чи бухгалтерія, вони можуть свої функції виконувати дистанційно, нараховувати зарплату, то якась господарська робота, вона не може виконуватись дистанційно, то працівник може знаходитися на простої. Тут залежить від діяльності підприємства. Навіть якщо брати заклади освіти, так, вони можуть і працювати дистанційно, а може знаходитися і на простої. Або навіть на початок воєнного стану їм можна було оголосити простой, але якщо вчителі там виходять, у нас вже розпочалася онлайн освіта, з 28-го, так, дистанційно, то не питання. Тобто працівники, за ними зберігається і заробітна плата, і місце роботи, і певні гарантії. Як змінилося взагалі ринок праці за цей місяць, який ми вже знаходимося в воєнному стані? Ми розпитали телефоном у начальниці відділу статистики та прогнозування Миколаївського обласного центру зайнятості Любові Міняйлові. От це вона ще нам розповіла. Війни, навіть, трошки більше. То загальна чисельність людей, яким ми надали послуги, які мали статус безробітного, це близько 15 тисяч. Із них третина – це, звичайно, такі працівники сільського господарства. Трошки менше там з оптової торгівлі. І я би хотіла ще зазначити, що з цих 15 тисяч все-таки переважна кількість – це були жінки. Тобто їх таки було 56%, це трошечки більше, ніж чоловіків. Да? Тому що ми розуміємо, що чоловіки з перших днів, і ось у нас є така цифра, що щодо працевлаштування, да? То, наприклад, за цей місяць 127 безробітних, які в нас стояли на обліку, вони все-таки пішли до лав Збройних сил, чи територіальної оборони, чи до будь-яких інших військових формувань. Тобто вони знялися з обліку і таки пішли на захист нашої держави. Якщо ж говорити про наші якісь такі, скажімо, досягнення, то ми можемо все-таки говорити про те, що протягом цього трошки більше, ніж місяця, але нам було все-таки надано або допомогли знайти роботу майже тисячі осіб. Звичайно, це все пов'язано з тим, що почалися сільськогосподарські роботи, і переважна більшість, тобто майже 750 осіб, все-таки знайшли роботу в сільському господарстві. Але зважаючи на те, що у нас така ситуація, ви знаєте, що нерівномірна, да, стосовно бойових дій по області, то, звичайно, більша частина людей, які знайшли роботу, це були райони, які знаходяться дещо в північній частині нашої області. Це Первомайський район, Арбузинський район, Братський район, Кривоозерський район. Ось там люди більш вдало змогли приступити до сезонних сільськогосподарських робіт та знайти роботу. Не могло не позначити на нашій роботі, звичайно, ці військові дії і в плані того, що ми все-таки намагаємося долучити до співпраці роботодавців, так, області. І все-таки нам вдалося долучити 145 нових роботодавців, нам вдалося зареєструвати більше 700 нових вакансій. Але наразі в нашій базі даних вакансій вдвічі менше, ніж це було на відповідно, наприклад, дату минулого року. У більшості вакансій стоїть припис, тобто коментар стосовно того, що вони укомплектовані після закінчення військових дій. Ось так почули ми Любов Міняйлову, начальницю відділу статистики та прогнозування Миколаївського обласного центру зайнятості. До речі, вона зазначила, що на сьогодні зареєстровано 12,5 тисяч безробітних, і це менше, ніж було до війни. Ну, і це зрозуміло, тому що частина людей все-таки у нас виїхало. Тому, мабуть, і цим пояснюється, що зменшилась кількість зареєстрованих безробітних. Якщо ми повертаємося до роботи, так, в умовах воєнного часу, то яка тривалість ось цього робочого часу? Вона змінилася? Так, з 24 березня, необхідно наголосити, що саме з 24 березня вступив в силу закон про умови, про проведення трудових відносин в умовах воєнного стану, відповідно до якого зазначено, що
тривалість, норма тривалості робочого часу для працівників становить 60 годин. Тобто, якщо брати в порівнянні з Кодексом законів про працю до воєнного стану, це становило 40 годин. Тут необхідно наголосити, що це не є зміною істотних умов праці. Тобто змінилася сама норма. Для працівників, які встановлено посадовий оклад, в них залишається така ж заробітна плата, як і була при 40-годинному робочому тижні. Це значить, що люди будуть працювати і в вихідні, і в святкові дні? Так, в даному законі прописано, що такого поняття на умови, зазначаю, що це все на умови воєнного стану. На час воєнного стану такого поняття, як святкові і вихідні дні, немає. Працівник працює за графіком роботи, який встановлює роботодавцем, встановлюється роботодавцем, тобто для працівників вже немає ні вихідних, ні святкових, це вважається їхнім робочим часом, як для виробітки 60 годин на тиждень. Наголошую, що 60 годин – це не більше, тобто роботодавець може залишити. Це може бути і менше. Може бути 40, менше, теж, може роботодавець може для себе залишитись 40, але це не стосується державних службовців. Для державних службовців це 60 годин на тиждень. А наголошую, що якщо працівник відпрацював більше, ніж 60 годин на тиждень, це вважається робота понад нормою, і вона оплачується в подвійному розмірі. Угу. А як обліковується робота взагалі в цей період? Як обліковується робота в період воєнного стану чи в умовах воєнного стану? Зазначаємо, що в законі прописано, що облікування робочого часу, а також кадровими документами, роботодавець визначає самостійно, але він має забезпечити достовірний облік, виконуваний працівником роботи. Тобто, якщо працівник знаходиться на роботі, обліковується як його робочий час. Якщо працівник знаходиться, наприклад, за кордоном, і він не повідомляє роботодавцю, де він знаходиться, що він знаходиться, то роботодавець стабілює як нез'ясовані обставини. В подальшому, якщо такий працівник вийде на зв'язок, він може скоригувати табель, як і з інших поважних причин. Якщо працівник повідомив, де він знаходиться, що він знаходиться за кордоном, що він знаходився в тій області, де були воєнні дії, що він убезпечив таким чином своє життя, і він не виконує роботу ні дистанційно, ні на простої, не знаходиться у відпустці, то це табелюється як інші поважні причини неявки на роботу. Зазначаємо, що... А взагалі відпустка, таке поняття є в воєнний час? Є таке поняття відпустка, але має свої певні особливості. Тобто відпустка не може надаватися більшої тривалості, ніж 24 дні. І зазначаю, що працівнику можуть відмовити в наданні відпустки, якщо це відпустка, якщо його робота пов'язана з критичною сферою. Тобто, якщо підприємство, його діяльність пов'язана з виконанням певних зобов'язань, і даний вид роботи неможливий без даного працівника, в умовах воєнного стану працівнику можуть відмовити в наданні такої відпустки. Розірвання трудових відносин – це період, наприклад, з ініціативи роботодавця, як відбувається? Чинним законодавством передбачено, що розірвання трудових відносин в умовах воєнного стану відбувається і в період лікарняного, і в період знаходження працівника відпустки, але зазначаємо, що днем звільнення вважається або наступний день після закінчення лікарняного, або наступний день після закінчення відпустки. На цьому будемо ставити крапку. Дякуємо, що прийшли до нас в студію, роз'яснили багато моментів нашим слухачам, глядачам. І будемо спостерігати за тим, так, будуть далі розвиватися. Якщо будуть якісь запитання, то можна звертатись куди? Звертаємося до управління Держпраці або на урядову гарячу лінію. Звертаєтесь на урядову гарячу лінію. Якщо людям щось не зрозуміло, і вони, звісно, переадресуються до органів, які компетентні в наданні певних питань. Дякуємо всім, хто був разом із нами. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться
У проєкті Українського радіо «Радіо День».